Збори релігійної громади відбулись 19 березня 2023 року, розповідає протоієрей Ярослав Барзенков. В результаті парафіяни прийняли рішення про перехід до складу Православної церкви України. Це бажання багатьох людей, бо це видно по голосуванню. Всі сиділи, не кричали. Це приклад всіх зборів, які мають бути по всіх парафіях. Приклад який, що без бійок, без суперечок, без всяких там... Спокійно поспілкувалися, кожен висловив свою думку, проголосували, прийнято рішення. Все. Перехід громади до складу Православної церкви України на часі, говорить місцева жителька Тетяна. У нас тут є багатенько людей, які українську, ну хотіли, щоб була українська церква. Ну і так, навіть агресія нас це спонукала до цього всього російська. Бо багато людей так висказувалися, що на що нам російська церква тут? Ми українці, нам повинна бути українська церква. Як положено по уставу, проводить збори, протоколи, вибрали голову, секретаря. От, і був порядок денний, там перелік питань. У протоколі все зафіксовано. Протоієрей Ярослав Барзенков говорить, призначення священника – допомагати людям знайти Бога та миром вирішувати спірні питання. Я вважаю, що кожен священник об'язаний не впертістю своєю, а миротворчістю і мудрістю підходить до цього питання церковного. По-друге, як ми знаємо, Українська Православна Церква – це частина Російської Православної Церкви. І це є дуже великий камінь преткновення для людей, які ходять до нього. Тому що зараз церква російська, вона, ну, скажімо, в єресі, тому що вона проповідує вбивство, от, благословляє війну проти України, благословляє вбивство тих самих же ж віруючих людей своєї ж церкви. Якщо скажуть, що Українська Православна Церква відокремлення від російської, то це ж неправда, тому що весь мир визнає її як частину РПЦ. Другого визнання немає. Всі православні релігійні громади області повинні із часом приєднатись до Православної Церкви України. І процес вже почався, говорить митрополит Миколаївський, Богоявленський Володимир. Тому треба оприділитися. І людям, як я, українець свідомий, я маю розуміти, чому я маю йти до церкви тої, яка належить десь, хто знає, куди далеко. Ми маємо тут центр у нас, тисячорічна історія. Я думаю, що крига зламалася. Все, вода вже пішла, весна наступила, і вже весною кригу ми не можемо зупинити. Вона вже йде. Так само тут держава. Держава оприділилася, є своє. Станом на 5 травня 2023 року в області зареєстровано 295 релігійних організацій, які входять до складу Української Православної Церкви в єднанні із Московським Патріархатом, та 159 приналежні до Православної Церкви України. Рішення про перехід з однієї структури в іншу відбувається на загальних зборах, в яких беруть участь виключно члени релігійної громади, розповідає заступник начальника обласного управління культури, національності та релігій Андрій Шостак. Відповідно до Конституції України та Закону України про свободу совісті та релігійні організації, держава і релігійні організації – це відокремлені одна від одної суб'єкти правовідносин. Разом з тим, держава не є стороннім учасником релігійного процесу, тому що саме на державу, а в конкретно Миколаївській області, на Миколаївську обласну військову адміністрацію, покладені обов'язки з реалізації державної політики у сфері релігії. З 2019 року станом на 5 травня 2023 року три релігійні громади на Миколаївщині завершили перехід від релігійної організації Української Православної Церкви до Православної Церкви України. Парафія села Нова Данилівка, 4-та. Тому знаєте, що ви мої ученики, коли будете мати любов між собою. Я вважаю, що зараз оцей екзамен, який здають віруючі люди, інколи не проходять цей екзамен. У Біблії написано, любов – це превищить даже закону навіть. Розумієте? І тому, коли ми починаємо ворожнечно, будь-на якій основі, в нашому суспільстві, в Україні, то це приводить до таких от випадків, коли там, прикриваючись вірою, виходить, люди роблять зло друг до друга.
7 квітня 2023 року ми надіслали інформаційний запит на офіційну пошту Миколаївської єпархії Української православної церкви для отримання коментарів від представників релігійної громади. Відтоді тричі телефоном зв'язувались із представником інформаційно-просвітницького відділу протоієреєм Андрієм Чиженком. Втім, станом на 5 травня коментарів не отримали. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Юлія Філімон. Суспільне новини, Миколаївщина.